Manchester United en Sevilla. Máximo toque en Manchester United, de su salsa seguida. Не погані дії гравця Сивіри і невдалий пас. Продовжує Манчестер. Знову накриває Сивірця. І розпочинає цю атаку. Попевно Фландзо. Непогано бачимо грає в пас Сивірці. І вирішив вдарити з такої позиції. Непогано бачимо. Хоча він, в принципі, і виходить у вічнаві. Манчестер зі своєї половини. Манас. Росія. Майор. Направо на Гьорза. Гьорз покинув в центр. Непогано бач. Знову б'є. Севілля, бачимо, плутає пас з ударом. Манчестер атакує, але щось коло підходить до ворот Севілі. Накриває зараз Севілля. Розпочинає свою атаку. І накриває, як грає непогано захисник Манчестер Юнайтед. Відповідь Манчестеру. Удар по воротам. Повз ворота проходить м'яч. Сивілля. Атака на правому фланзі, який забіг Хесуса Наваса. Аут, як скидує. Непогано. Удар! Ворота! П'ять хвилин до кінця першого тайму. Удар! Непоганий сейф воротаря. Перший тайм позаду, рахунок 0-0. Що буде в другому тайму, як ви гадаєте? Хто виграв? Найдальший спонсор нашого матчу Coca-Cola. Coca-Cola завжди з тобою. Попробуємо Франга атакує. Настанова тренера була забити швидкий м'яч.
Зараз ви думаєте, як цим спорається Севілля чи ні? Не впливає Манчестер. Педрі. Де Бласіс. Накриває Де Бласіса. Підхоплює Педрі. Педрі. Педрі продовжує насоритися. Соріс. Соріс. Що Соріс повинен вже навішувати? Він що, чомусь тягне м'яч? Навішує. Не зрозуміло, дії Соріс. І зараз буде карати Севілля, напевно. Буде карати за... Ні. Ні. Васильович. Васильович, чому непогано? Непогано. Педрі. Знову цей Педрі. Знову Педрі, яка передача проходить. І в останній момент. В останній момент. Захисник врятував Севілью в останній момент. Вчиться Севілля. Потрібно вже забивати. Вболівальники зачекалися. І удар по воротам. Добивання. Ну який же ж коси гравець. По Горобцям. По Горобцям. Бачимо бонуси за удар з лету. Заходять в Севілью. Тут краще було б гол. Аут для Севілью. Потрібно якось цей м'яч завершувати. Потрібно гол. Севілья, давайте. Не забуваємо все це. На останній хвилині. Удар! Ну. Уже над ним матч, ми з вами спостерігали без голів.